В ефірі ЮА «Буковина новина», у студії з вами Максим Калінчук. Фігуранту справи про хабар голові облради повернули арештовані гроші. Суд повернув 64 тисячі доларів одному з фігурантів провадження у справі передачі санаторія «Брусниця». Їх вилучили під час обшуків на підприємстві «Бат-центр». В ухвалі суду йдеться про те, що 16 жовтня детективи НАБУ обшукали робоче місце одного з фігурантів кримінального провадження. Згідно з інформацією наших джерел, обшуки проводили на робочому місці підприємця Юрія Кушніра. ТОВ «Бат-центр» розташований у Чернівцях на вулиці Південно-Кільцевій, 51А. Власником цієї фірми є Дорел Пентеличук, згідно з даними Міністерства юстиції. За цією ж адресою зареєстрований ТОВ «Буковинський оздоровчий комплекс «Брусниця». Цьому підприємству обласна рада передала в оренду на 49 років санаторій «Брусниця». Власниками компанії є Марія Кушнір та Людмила Кушнір. Згідно з ухвалою суду, НАБУ підозрює голову облради Івана Мунтяна в отриманні хабара за передачу санаторію в оренду. Водночас Іван Мунтян каже, його віддали в оренду через конкурс. На нього подалось тільки одне підприємство – ТОВ «Буковинський оздоровчий комплекс «Брусниця». Заявку на участь подали 8 серпня. За даними порталу «Юконтрол», «Буковинський оздоровчий комплекс «Брусниця» заснували за два дні до цього – 6 серпня. У Чернівецькій облдержадміністрації пропонують утворити об'єднану територіальну громаду із Чорнівської, Топорівської та Колінковецької сільських рад. Сьогодні таку пропозицію із головами сільських рад обговорив директор департаменту регіонального розвитку облдержадміністрації Віктор Подорожний. Чорнівський сільський голова Георгій Ботак каже, громада села проти такого об'єднання, адже за перспективним планом області Чорнівка і Топорівці мають входити до Чернівецької ОТГ. Я знаю думку громади, і я не маю намір змінювати і щось рішати самі без громади. Я знаю, що громада не сприймає, тільки об'єднуємося з Чорнівка з містом, со дворою. Нам близько, ми межуємо. 10 разів ставилось на голосування у міській раді об'єднання Чорнівки з Чернівцями. На жаль, не пройшло воно. За словами директора департаменту регіонального розвитку Віктора Подорожного, Санковецька, Грозенецька і Бочковецька сільські ради мали входити у Колінковецьку об'єднану територіальну громаду. Проте виявили бажання об'єднатися з Клішковецькою. Такі зміни підтримали депутати на сесії облради. Після затвердження ОДА їх відправили до Кабміну. Через це Колінковецька сільська рада не приєднана до жодної об'єднаної територіальної громади, а Чорнівку та Топорівці не приєднали до Чернівців. Виникла необхідність поспілкуватися і провести таку консультацію саме з представниками Колінковецької сільської ради. Ну і запросили, відповідно, оскільки з східної сторони ці сільські ради не бажають утворювати з Колінковецькою, запросили сусідню Топорівську сільську раду, яка по перспективному плану входити мала би до Чернівецької об'єднаної громади, ну відповідно, сусідню ще Чорнівську. За словами Віктора Подорожного, голови сільських рад мають провести збори громад та подати пропозиції щодо формування ОТГ. На залізничному переїзді в селі Бурдюх автомобіль «Фіат» зіткнувся з потягом. Водій автомобіля помер на місці. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Обставини ДТП встановлюють. В ніч на сьогодні в селі Припруття Новоселицького району в аварії загинув чоловік. Про це повідомила прес-секретарка головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Діана Козлова. 45-річний водій автомобіля «Форд» їхав в напрямку Чернівців, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху. Там він зіткнувся із зустрічним автомобілем «Субару Тібера», за кермом якого був 46-річний житель міста Хмельницька. Водій «Форду» був затиснений в салоні автомобіля. Після звільнення його в тяжкому стані доставили до Новоселицької центральної лікарні. Під час надання медичної допомоги водій помер. У міській дитячій стоматополіклініці лікарі працюють з наркозно-дихальним апаратом, який 2 роки тому мали списати. На новий потрібно приблизно 900 тисяч гривень. Головний лікар каже, якщо апарат зламається, відремонтувати не зможуть, бо деталі до нього вже не виробляють.
Міська дитяча стоматологічна поліклініка обслуговує понад 50 тисяч дітей. Сину Ірини Іняєвої необхідно лікувати зуби під загальною анестезією. Ми зверталися в приватну клініку, нам порахували дуже таку суму від 14 до 18 тисяч гривень за лікування зубчики. Ми звернулися сюди. Сказати, що я маю страх, не сказати нічого. На даний момент дізналася, що є така проблема, як з апаратом для загальної анестезії. Дуже здивована. Наркозно-дихальний апарат в лікарні застарілий, каже анестезіолог Михайло Чайковський. Йому 12 років, працюють з ним щодня. Дітям до 4 років проводять лікування під загальним наркозом. Також він необхідний для дітей з інвалідністю. Є концентратор, який нормально не подає кисень. І, не дай Бог, у нас немає світла і перестає подача кисню. Це дуже небезпечно для життя дитини. Оце є концентратор, який мав би бути вмонтований вже, він не мав би бути, він є вмонтований в сучасному апараті і разом подає кисень дитині. От у нас є саме проблематично також це концентратор, він багато разів з ладу виходив. Тобто, якщо, наприклад, взяти до уваги, що цей апарат виходив 2 рази, то цей апарат десь виходив 8-10 разів вже з ладу. І постійно ремонтували, і все рівно навіть на даний момент не є повністю впевнені, що він буде постійно працювати. Головний лікар стоматполіклініки Юрій Павлов каже, для цього апарату потрібна речовина для наркозу, яку вже не використовують в Європі. Менш токсична речовина для нього не підходить. Через останню поломку апарат не працював 2 місяці. Подальшому ремонтувати ми його не зможемо, тому що запчастини на цей апарат вже не виробляються і вже дуже давно. Тобто знайти запчастини до цього апарату неможливо. За словами Юрія Павлова, на новий апарат їм необхідно приблизно 900 тисяч гривень. 2 роки він звертається в управління забезпечення медичного обслуговування. Ми запитали у заступниці начальника управління Тетяни Савченко, чому не виділяють гроші на закупівлю обладнання. Вона сказала, що зможе відповісти, коли дослідить це питання. Ми звернемось до неї по коментар повторно. Вікторія Танасійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Більше новин вже о 19-й годині. Не пропустіть.